В гостях у Олега Васильовича. Олег Васильович, дуже вдячний, що запросили в Івано-Франківськ. Та ще не так просто, а ой-ой-ой. Дуже інтересні зустрічі у нас сьогодні заплановані. Зустріч у вашому центрі демонстраційному ресурсної медицини вашої компанії. І далі ввечері виступ у Івано-Франківській. У Франківському університеті медичному ви тут займаєтеся зараз науковою роботою у сфері ресурсної медицини, залучили студентів, професорів уже, кафедри. Ну, про то в окремому відео. А зараз трохи більше про вас. Як ви давно в ресурсній медицині взагалі? Яке відношення маєте до університету ресурсної медицини? Ну, в двох словах, якщо. Всім доброго дня. Радий зустрічі. І ресурсна медицина, я скажу, це медицина майбутнього, та медицина здоров'я, якою мені пощастило познайомитись. І радий, що є люди, які оцей процес почали рухати в Україні, що воно відбувається масово, нарешті добралися і до Західної України. Тому що моя думка щира, що українці заслужили бути здоровими. Yeah. І університет ресурсної медицини – це та річ, яка виводить якраз оцю медицину здоров'я на науковому рівні на весь світ. Олександр Вікторович Мовко – та людина, яка затягнула нас у цю медицину здоров'я, тобто був перший курс, надзвичайно важлива база, яка дає розуміння взагалі, що робити з собою, як рухатись і взагалі, як бути здоровим кожному простій людині. Усвідомлено прийшов на перший курс? Чи случайно як? Ну, я цілеспрямовано? Шукав щось таке, воно відгукнулося, і фактично вже по ходу справ вже почали розбиратися, наскільки воно важливо. До цього ти вже мав практику, досвід? Ну, це більше цікавився східною медициною. Ну, в сфері оздоровлення взагалі. В сфері здоров'я, але з чим я стикнувся тут, це те, що медицина на простій доступній мові, яка доступна кожному. І ця річ, вона надзвичайно важлива, що тут страшних слів немає, є просто, понятно і зрозуміло будь-якій людині, і це треба знати, щоб бути як усвідомленим в сфері здоров'я. Зараз навчаюсь на другому курсі. Тобто Чого пішов на другий курс? На другий курс, тому що розумію, що треба розвиватися, і треба собі, воно добре, коли є, але треба ще і людям це доносити. І рухатись разом з експертами, з університетом ресурсної медицини і цей напрямок просувати. Другий курс, він більше інтересує як експертна позиція, як співтовариство експертів, да? Так, і бізнес. Ти займаєшся саме і бізнесом в цій сфері. Так, розвиваємо бізнес, тому що є розуміння, що люди мають отримати інструмент. Тобто, знати важливо, але так само паралельно треба інструмент, з чим це втілити в життя. І це втілення, от ми шукаємо саме доступний варіант, який доступний кожному українцю в Україні, і працюємо в цій сфері фактично, щоб дати рішення. Дати рішення просте, доступне і надзвичайно ефективне. Тому рівень експертів він потрібен, тому що ми зараз працюємо, спілкуємося з медиками. Вони бачать теж важливість, отримують результати. Класичні лікарі так. Приходять до вас, приходять, оздоровлюються, пишуть конспекти, що цікаво. Оздоровлюються. Зараз запускаємо дослідження, щоб зафіксувати ці результати, бо фактично з точки зору... Класичній науці вже. З точки зору класичної медицини важко повірити в те, що відбувається. Що люди приходять фактично з діагнозом, виходять здорові. Здорові і починають займатися, доглядати за собою. Це та рух культури здоров'я. І вона полягає, всього-навсього це відбувається тому, що є певна місія. Ця місія дуже проста. Цю медицину здоров'я, ресурсну медицину донести кожного оселю, кожного українця. І в тих, я щиро переконаний, що воно так і буде, що в тих закладах, в тих місцях, де це відбувається, з тими людьми у нас буде як мінімум в кожному по 100-столітніх людей таку фотографію. І крім того, що вони будуть столітні, ми ще з ними зробимо фоточку десь на говерлі, щоб то було не просто так. На третьому курсі ти відразу поступив на другий курс, і там місяць-два, і я тобі запропонував становитися експертом в клініці онлайн ресурсної медицини, бо я бачив, що ти, якби швидко втягуєшся.
Зараз ти являєшся експертом більше по Україні географічно, тобто наших клієнтів університетських з клініки. Це відбувається в двох словах технічно, і як це складно, не складно, онлайн, не бачачи людину, вести її до здоров'я та ще до гарантованого результату. Якраз оця відмінність, що можна гарантувати результат, вона якби досить цікава, яка є в ресурсній медицині. Що відбувається? Люди постійно шукають здоров'я, фактично, від тих хворих починають відходити і шукають варіант. І фактично людям треба дати напрямок, допомогти отримати знання, інформацію, допомогти цей рецепт як скласти самостійно і допомогти його Втілити, да? втілити. Втілити, що ми робимо разом. Тобто, то, що ми робимо в першу чергу, це розбираємося, як це має бути, щоб людина сама зрозуміла. Складаємо рецепт і Ідеальний підбираємо сценарій, да? ідеальний, і вже по тому підбираємо то, що людина готова Покроково. покроково втілювати, тому що кожен розуміє, що є у кожного свій час, і хтось себе більше любить, хтось менше, хтось готовий там приділяти одну годину на себе, хтось дві, і ми рухаємося до того, щоб людина. Залежно від індивідуального Так. графіку, так, до Та життя. людина це підходило кожному, підбираємо і втілюємо це в життя і результати. Відслідковуємо. Складності нема? Які складності? З якими складностями стикаєшся? Складність одна, це кожна людина тут має взяти на себе особисту Лінь. відповідальність. Так. Це та лінь, яка притаманна Бо українцю. люди хочуть, та не тільки українці, бо люди хочуть так, щоб якби хтось швидко, чик і все. Чарівну Да, таблетку. да, да. Та дайте таблетку. Так. Там вчора я виступав, робив лайв в цій же групі. Ну і один там чоловік задає питання по простатиту. А я 2 неділі в командіровках, а він задав питання, а 2 неділі не відповідаю. Відповідаю тільки вчора. А чо так поздно? Де ти гулял, док? Ну, то такі питання Ну, скажу, в задається. нас є одна єдина чарівна таблетка, з якої ми починаємо робити, це називається людське тіло, яке набагато розумніше за Да. людину. І все, що треба зробити, це запустити ресурси, йому допомогти, і воно вирішує будь-які питання з будь-якими захворюваннями. Ще головне вспіти, бо є люди, які надто пізно можуть звернутися, У тому вашому зараз. центрі, дивись, ви працюєте недавно ж, ну як, Так. півроку? 3 місяці. 3 місяці. Які вже результати ти саме бачиш у твоїх клієнтів тут, які тобі підконтрольні? Ну, результати, наприклад, невелика хвороба класичної медицини гіпертонія. Вже більше 10 людей повністю її позбулися, зафіксовано. Зафіксовано, Зафіксовано, що мали діагноз до і після, зараз тиск нормальний. Діабет, який нормалізація цукру дуже активно йде з перших разів, тому що де запускаються ресурси, цукор нормалізується дуже швидко. Це другий тип, дуже швидко. І, до речі, по цих двох напрямках ти ведеш роботу з студентами, так? Зараз Діабет, гіпертонія. наукова робота. То, що є лікарі, ми вже згадували, які ходять. У нас є лікарка, яка фактично 20 років працювала більше в класичній медицині, 20 років мала хронічну хворобу з нирками, тобто полінефрит. За 2 тижні її не стало. Її не стало, тобто пішло повне очищення, підтверджене аналізами. І таких, решта речей, то вони відбуваються в процесі походу, вже мова не йде про загальний прилив енергії, рухливість, що люди, які приходять, не могли зігнутися, підняти руки, вони фактично Життєвий тиждень-два тонус часу повертається, да? починають рухатись. Тобто, Ну і побажання всім, хто в цій групі є, люди, які прийшли, які можуть привести своїх друзів, там, які побажання саме в цій групі. Ця група присвячена чому? Чому саме присвячена? Задавати питання лікарю, лікар, я відповідаю на них, і от я часто відсилаю до експертів на навчання або ж просто відповідь. І твоє побажання членам цієї групи. побажання дуже просте. Перше, задавайте питання і не бійтеся, вчіться і розвивайтесь. Тоді ви зрозумієте, що медицина це насправді просто, доступно і легко. Зрозумієте, що таке ресурси, як важливо навчитися їх доглядати, і що це майбутнє здоров'я. Тобто, якщо ви хочете бути здоровими, а не лікуватися, вам до нас по одній дорозі розвивати цей напрямок і.
відчувати себе максимально здоровими і успішними.